Чи бачили ви птаха, який важить як індик, ходить степом як страус, злітає як старий літак, а під час шлюбного танцю перетворюється на величезну білу кулю, яку видно за кілометр? Найцікавіше, що цей птах живе в Україні, але більшість людей ніколи його не бачили і навіть не чули про нього. Колись на нього полювали королі, а сьогодні він занесений до Червоної книги і може просто зникнути. Це дрохва – один із найбільш дивних птахів Європи. Думаю, цей вступ вже вас зацікавив, тому без довгих відступів підпишіться на канал, це дуже допомагає у розвитку, і полетіли дізнаватися цікавеньке про одну з найцікавіших птахів України. Птах, який важить як дитина, але літає. Дрохва – один із найважчих літаючих птахів на планеті. І великі самці можуть важити понад 15-18 кілограмів, що приблизно як маленька дитина або дуже великий гусак. Коли бачиш її на землі, здається, що це наземний птах, який взагалі не повинен літати, наскільки вона велика і масивна. Але коли дрохва вирішує злетіти, вона розганяється проти вітру, широко розмахуючи крилами, і поступово відривається від землі. Зліт виглядає важким і серйозним, ніби злітає маленький літак. У польоті вона витягує шию і летить досить швидко, хоча з землі цього зовсім не очікуєш. Через велику вагу вони не люблять літати без потреби і роблять це переважно у випадку небезпеки або під час міграцій. Приземлення також виглядає ефектно. Птах довго планує і майже біжить по землі, гальмуючи крилами. У повітрі дрохва виглядає дуже велично, і якщо побачити її політ близько, це запам'ятовується надовго. Багато людей навіть не підозрюють, що такі великі птахи взагалі можуть літати. І коли дізнаються про це, перша реакція – подив. Але вага – це ще не найдивніше в дрохві. Найдивніше починається навесні, коли самці починають свій шлюбний танець. Шлюбний період у дрохв – це справжня вистава, яка виглядає дуже незвично і навіть трохи сюрреалістично. Самець знаходить відкрите місце в степу і починає свій танець, який може тривати годинами. Він розпускає хвіст, опускає крила, надуває шию і вивертає пір'я так, що стає майже повністю білим. У цей момент він перетворюється на дивну білу кулю з хвостом, яка повільно рухається по степу. Голова майже зникає, і здалеку це виглядає як якась дивна істота або перекоти-поле, що рухається. Самки ходять поруч і спостерігають, обираючи найсильнішого самця. Іноді поруч танцюють одразу кілька самців, і це виглядає як дуже дивний конкурс. Такі місця токування можуть існувати багато років, і самці повертаються туди щовесни. Люди, які бачили це вживу, часто кажуть, що виглядає це нереально, ніби в степу відбувається щось таємне. Вони майже все життя проводять на землі. Дрохви – птахи, які значно більше ходять, ніж літають, і більшу частину життя проводять на землі. Вони добре бігають і можуть швидко тікати від небезпеки, навіть не злітаючи. За день дрохва може пройти багато кілометрів у пошуках їжі. І це для неї нормально. Вони живуть у відкритих степах і полях, де мало дерев, тому їхній головний захист – хороший зір і обережність. Вони помічають людину або хижака дуже здалеку і просто відходять або відбігають. Якщо небезпека наближається, тоді вже злітають. Через такий спосіб життя їх дуже складно побачити близько. Зазвичай люди бачать дрохву як велику точку далеко в полі. Вони добре зливаються з травою і з землею, і навіть великий птах може бути майже непомітним, якщо стоїть нерухомо. У відкритому степу їхній головний захист – побачити небезпеку раніше, ніж вона побачить їх. Маленький факт. Всі мої відео від сценарію до монтажу робляться мною, і над цим доводиться трохи попітніти. Тому якщо вам подобається, що я роблю, можете закинути пару гривень на монобанку, посилання у описі. І я дякую анонімному котику за донатик. Ви частинка виходу цього відео. Я це сприймаю як сигнал, що такі теми вам реально цікаві, і треба не зупинятися. Але не забувайте, що основний пріоритет для мене – це, як завжди, донат ЗСУ для збереження життів воїнів і допомоги їм, а також донатик людям, які рятують тваринок та опікуються ними у притулках. Всі посилання у описі під відео.
І щоб так жити у відкритому степу, потрібно їсти майже все, що можна знайти. І тут дрохва теж дуже цікава. Дрохва – всеїдний птах, і її раціон дуже різноманітний. Вона їсть траву, листя, насіння, зерно, різні рослини, особливо любить бобові культури. Але крім рослинної їжі, вона активно полює на комах, жуків, сарану, коників. Також може ловити ящерок, жаб, дрібних гризунів і навіть змій. Інколи вони можуть розоряти гнізда інших птахів і їсти яйця або пташенят. Така універсальність допомагає їм виживати в різних умовах. Влітку вони більше їдять комах і тваринну їжу, бо там багато білку для росту пташенят. Восени і взимку переходять на рослинну їжу і зерно. Вони можуть годуватися на полях, тому інколи їх можна побачити на сільськогосподарських угіддях. Їжу вони збирають прямо з землі, повільно рухаючись і уважно дивлячись під ноги. Через великі розміри їм потрібно досить багато їжі щодня, тому вони постійно в русі. І фактично весь їхній день – це ходити і шукати їжу. Такий спосіб життя робить їх дуже витривалими птахами. У самців є справжні вуса. У дорослих самців дрохви біля дзьоба ростуть довгі жорсткі пір'їни, які називають вусами. Вони можуть бути довжиною до 15 см і виглядають дуже незвично. Ці пір'я не просто для краси. Вони відіграють важливу роль під час шлюбного періоду. Чим довші й густіші ці вуса, тим старший і сильніший самець. Самки звертають на це увагу під час вибору партнера. Тобто це своєрідний показник віку і сили. Молоді самці мають короткі або майже непомітні вуса. З віком вони стають довшими. Під час шлюбного танцю ці пір'я добре видно. Вони додають самцю ще більш дивного вигляду. Через них дрохва виглядає трохи як старий мудрий птах. Це одна з тих деталей, про яку мало хто знає. Але якщо побачити самця близько, це дуже помітно. І виглядає досить незвично. Пташенята майже одразу починають бігати. Пташенята дрохви не сидять у гнізді, як у багатьох інших птахів. Гніздо – це просто невелика ямка на землі. Коли пташенята вилуплюються, вони вже покриті пухом і можуть ходити. Уже через кілька годин вони ходять разом із самкою. Це дуже важливо для виживання у степу. На землі багато хижаків, і якщо довго сидіти в гнізді, шансів вижити мало. Тому пташенята одразу вчаться ховатися у траві. Якщо є небезпека, вони просто завмирають. Їхній пух має маскувальне забарвлення. Їх дуже важко помітити. Самка водить їх по степу і показує, де шукати їжу. Вона постійно насторожі. Якщо потрібно, вона відводить хижака від пташенят. Виживають не всі, але це нормальна стратегія для наземних птахів. Колись це був королівський птах. У Європі кілька століть тому дрохва вважалася дуже цінною здобиччю. На неї влаштовували великі полювання, у яких брали участь королі, князі та знать. Це було престижно – полювати дрохву. Через великі розміри це була дуже бажана здобич. На них полювали дуже активно. І з розвитком зброї їх почали винищувати ще швидше. У деяких країнах вони повністю зникли. Потім почали розорювати степи під поля. Місць для життя ставало все менше. Потім з'явилися лінії електропередач, і багато птахів почали гинути, врізаючись у дроти. Побачити дрохву – це велика удача. У багатьох місцях, де вони колись жили, їх вже немає. В Україні вони ще залишилися, але їх дуже мало. Вони живуть у степах і в великих відкритих полях. Вони уникають людей і техніки. І дуже обережні. Тому навіть люди, які живуть поруч зі степом, можуть ніколи не побачити дрохву. Орнітологи іноді спеціально йдуть у степ на декілька днів, щоб просто побачити цього птаха. І не завжди це виходить. Це робить дрохву трохи легендарним птахом. Про неї багато хто чув, але мало хто бачив. І коли бачиш її вперше, найбільше дивує її розмір. Вона реально виглядає дуже великою, більшою, ніж очікуєш. Птахи добре переносять холод. Дрохви можуть жити у досить холодному кліматі. Взимку вони можуть збиратися в невеликі групи. Вони шукають поля, де залишилося зерно або рослини. І можуть ходити по снігу і знаходити їжу. Їх рятує густе пір'я і великий розмір тіла. Великі тварини повільніше втрачають тепло. Тому холод для них не така велика проблема, як нестача їжі. Якщо зима дуже сувора, вони можуть переміщатися в інші райони. Вони не завжди перелітні, але можуть кочувати. Тобто вони рухаються туди, де більше їжі.
Це допомагає їм переживати зиму. В Україні це один із найрідкісніших птахів. В Україні дрохва колись була звичайним птахом степів, а зараз це одна з найрідкісніших птахів України. Вона занесена до Червоної книги, і в багатьох місцях, де вона раніше жила, її вже немає. Основна проблема в тому, що дрохва гніздиться просто на землі, і під час польових робіт гнізда часто знищуються технікою. Також вони часто гинуть, врізаючись у лінії електропередач, бо це важкий птах, якому складно різко змінювати напрямок польоту. Зараз вони залишилися тільки там, де є великі відкриті простори і менше людей. Побачити дрохву в Україні – це реально рідкість, навіть для людей, які часто бувають на природі. І виходить дивна річ. Поруч із нами живе один із найбільших літаючих птахів Європи, але більшість людей ніколи його не бачила. Дрохва – це один із тих птахів, який виглядає так, ніби він залишився з часу, коли тут були безкінечні степи і майже не було людей. Вона не намагається жити поруч із нами. Вона просто намагається жити, щоб ми її не заважали та поважали природу. Підписуйтесь на канал і заходьте у мій телеграм. Там я викладаю цікавинки та спілкуюсь з вами. І напишіть у коментарях, якби люди зникли на 100 років, дрохви стало б більше, чи все одно вони б залишилися рідкісними. Дякую за перегляд, дякую за підписочку та вподобайку. Бережіть себе та природу. До нових зустрічей. Слава Україні та її героям!